чи є слід головного управління розвідки в тому, що відбувається в Сирії? Ну, тому що російська пропаганда, російські так звані офіційні особи, вони одразу ж почали говорити, що без України там, ну, не могло нічого відбутися. У них ось стандартна вже до всіх ситуацій, які відбуваються, відмовка чи то пояснення, що кругом є український слід. Отже, і Небензя також натякнув, що за організацією повстання в Сирії стоїть Україна. Щоб ви розуміли, це була офіційна заява. Постійний представник Росії при ООН Василь Небензя, якого ви зараз бачите на екрані, виступаючи на засіданні Ради безпеки 3 грудня, заявив, що українське головне управління розвідки нібито готує та озброює сирійських повстанців, які воюють проти режиму Асада. Російський поспред, який постійно шукає нові шляхи для звинувачення України, вирішив, що ГУР має достатньо ресурсів і впливу, щоб організувати повстання у далекій для нас Сирії. Слова Небензі цитують російські пропагандистські канали. Він заявив, що слід ГУР простежується в організації бойової діяльності нібито угруповання Хаят Тахрір аш-Шамам, яке в Росії визнано терористичним. Українські розвідники надають повстанцям технологічну підтримку, поставляють безпілотники, GPS-модулі. Давайте послухаємо пряму мову, а точніше прямий ви російського нациста на засіданні Ради безпеки ООН. За наявною інформацією, підтримку терористів тією чи іншою мірою демонструють в першу чергу американці та їх союзники. Ми вважаємо, що в інтересах західних країн розвіяти всі підозри щодо їхньої ролі у цьому терористичному акті. У наведеному контексті хотілося б звернути особливу увагу на слід головного управління розвідки України в організації бойових дій та постачанні зброї бойовикам, що діють на північному заході Сирійської Арабської Республіки. Співробітники головного розвідувального управління України озброюють бойовиків в Ідлібі, в тому числі за допомогою дронів і кодованих GPS-модулів. Ну, ось так, сам того не очікуючи і, мабуть, вже не бажаючи, Небензя на увесь світ дав високу оцінку українській розвідці. Ну, молодець, ми за це дякуємо, що і справді дуже він підтримує те, що роблять наші розвідники. Хоча, визнає, принаймні. Визнає, так. Адже з його слів виходить, що ГУР – це глобальна організація, яка має неабияку кількість ресурсів та висококваліфікованих спеціалістів, аби воювати на два фронти, захищаючи, по-перше, свою країну, Україну від агресії Росії, а ще й допомагати організовувати повстання в Сирії. Ну, якщо йому так буде від цього легше, ну, то хай говорить, хай сприймає. Йому не буде легше, тому що російська пропаганда побудована на тому, що Україна – це нібито failed state. Держава, яка сама нічого не може, ні на що не спроможна, вони її вже давно перемогли, або принаймні от-от переможуть. І тут таке. Україна мало того, що сама тримається, але і ще й проводить дуже потужний, або стоїть за дуже потужним наступом сирійських повстанців на іншому кінці планети. Геніальна. Російській пропаганді зараз дуже складно. Настільки складно, що Владимир Путін, судячи з усього ненароком, розкрив, оприлюднив цифри масового каліцтва серед росіян через так звану СВО. За його словами, у Росії щонайменше 250 підприємств денно і нощно працюють над виготовленням протезів для частково демілітаризованих окупантів. Але цих частково демілітаризованих стільки, що навіть така кількість підприємств взагалі не встигає справлятися із завданням, яке ставить перед ними Владимир Путін. Приділить мальчикам ручки обратно, щоб їх можна було знову вдруге і видалі втретє, якщо буде потреба, закинути в жерло ворожої, в жерло неспровокованої агресії проти України, в жерло війни. У нас зараз 240 компаній, працюють тисячі людей, спеціалістів багато, але недостатньо, катастрофічно не вистачає. Тому зробимо програму підготовки. І Б, звісно, будемо тиражувати найкращі практики по всій країні. Без цього нікуди. Я для себе вважаю, одна з найважливіших моїх особистих задач –
щоб ви відчували себе на коні, попри всі складнощі і проблеми, які виникають. Ви, ваші близькі, дружини, діти. Проговорилися про втрати у війні і родичка Путіна, племінниця його Анна Цивільова. Заступниця міністра оборони РФ і, згідно з даними ЗМІ, двоюрідна, як я вже сказала, племінниця російського диктатора Путіна. Так от вона заявила, що щонайменше 48 тисяч росіян пропали безвісти на війні, яку той розв'язав проти України. І це тільки пропали безвісти. Скільки ж насправді не повернулися і ніколи не повернуться до Росії, то там значно і значно більша цифра.